підняла арку, але опустила висоту. Росія щодо Криму перейшла нову межу. Нова арка, що їй було піднято на Керченському мосту, є не лише продуктом архітектурного дизайну. Її геополітичне завдання – ізолювати Україну. Арку підняли на 35 метрів над рівнем моря. Це найвища частина майбутнього Керченського моста, який ведуть в дію за 2 роки. Відтепер через протоку вже не зможуть проходити морські судна класу «Панамакс», для яких арка мала би бути на 5 метрів вищою. Саме на судна цього класу припадає майже половина вантажів, що виходять із Маріупольського порту. Російський Керченський міст б'є по азовських портах Маріуполь і Бердянськ, які є ключовими в експорті металів і зерна з України. На метали нині припадає чверть експорту з України, а на зернові – 40%. Арка може призвести до занепаду цілого українського Приазов'я. І сам міст теж обмежить судноплавство, адже взимку сильна крига буде збиватися біля його підпор, і міст перетвориться на велику крижану дамбу на кілька зимових місяців. У протоці, через яку йде майже сотня кораблів щодня, утворяться черги. Відтак міст порушує свободу судноплавства. На Заході вже лунають заклики направити до Азовського моря американські військові кораблі, аби привернути увагу Кремля. Так, як це роблять США у Південно-Китайському морі, де судноплавство обмежує Китай. Кремлівська арка у Керченській протоці ще більше роз'єднує Україну і Росію і є частиною стратегії Москви, спрямованої на економічний тиск та ізоляцію України від решти світу.